знаходиться наша автівка. Стропа. Стропа, по якій ми їхали. Ми розуміли квадрат, ти поміниш. І от щось похоже на міну. Краще не перевіряти, що це. Ось поруч там є. Тобто ми знаходимося. Далеко. Танковий. Це танковий снаряд один. Снаряд інший. Як в таких ситуаціях передвигається наша група? Хто-то їде на машині, а хто-то йде пішком і дивиться за тим, щоб під колесами автомобіля не було раптово ніяких знахідок. Таких, як ви бачили на предыдущому відео. Розмінування, як ви бачили, тут ще не було ніякого. Немає ніде ніяких табличок, що обережно міни, чи щось такого плану. Ця вся посадка повністю. Це була підерські позиції. Тут вони стояли. Тут вони вели бойові дії по найближчим селам. Бачимо, що тут залишки. Просто залишки від снарядів. Такі вони тут скрізь. Тому наші колеса іноді страждають дуже сильно. Приходиться їх міняти. І це таке інше. Наглядний примір. Только главное, ніхто не повторяйте эту хрень. Небезопасно. Лучше аккуратно. Очень хорошо посмотреть, чтобы не было ничего спод низу. Потому что ставят постоянно растяжки. Могу подложить гранату. В идеале такие вещи дергать кошкой. Но если для вас это тоже скучно, можно рискнуть и так. Вот такие трофеи находятся повсюду.